архієпископи Мечиславе, ціла наша спільнота, всі, хто сьогодні прийшов до цього храму, щоб в останню дорогу проводити нашого воїна, парафіянина, християнина Василя, від щирого серця складаю вам подяку за вашу присутність, за звершену жертву Пресвятої Євхаристії і за вашу молитву до Бога про милосердя Боже для Василя. Сьогодні тут у храмі є присутні дуже багато людей. Може, я так почну говорити від представників державної влади. Є присутній голова військової державної адміністрації Дрогобицького району. Також бачу, є голова Меденицької територіальної громади, так само і селищний голова з односельчанами. Також є присутні люди з навколишніх сіл, які знали Василя, які з ним спілкувалися, які з ним товаришували. Є присутня вся сім'я, дружина, діти, онуки. Всі є вдячні вам за вашу молитву і присутність тут. Також є тут з нами в храмі священники, нас є багато. Перша, напевно, подяка військовим капеланам. Є капелан Римо-католицької церкви отець Роман. Є також капелан Греко-католицької церкви отець Тарас. Є присутні також священники Греко-католицької церкви, православної церкви тут з села Волоща. Є присутні наші священники з нашого деканату. Сьогодні винятково також є вищі настоятелі ордену отців Боніфратрів. Також є вищий настоятель ордену отців Сальваторіанів. Всі ми працюємо тут на тих теренах, тут в Україні. І для кожного з нас ця подія є значна, тому що Василь загинув якраз віддаючи своє життя за те, щоб ми тут мирно жили і співіснували, і мирно могли заносити свою молитву до Бога. Я сьогодні на подвір'ї, коли ми мали прощання, говорив такі слова, що ніхто не має більшої любові, як своє життя віддає за своїх ближніх. Василь, який загинув, він своє життя віддав за нас, за те, щоб ми жили в мирній країні. Як настоятель цього храму, я завжди знаю, в якому місці він тут стояв з дружиною. Колись давно він приводив сюди у храм за руку своїх дітей. Син його прислуговував тут біля вівтаря. Діти приходили на катехезу. Сьогодні його діти, які вже є дорослі, за свої руки приводять своїх дітей, його онуків. Неодноразово він сюди приходив на руках зі своїми внуками і тут молився, брав участь у службі. Багато разів приходив сюди, в цю закристію з боку, щоб сповідатися. Багато разів, коли був на службі, разом з дружиною приклякали для того, щоб прийняти святе причастя. І тому, коли хоронимо таких людей, завжди можемо зі спокоєм довіряти душу тих людей Господу, тому що, як кажуть святі писання, хто з Богом жив на землі, того Бог прийме у свої обійми. І так само, як єпископ казав під час проповіді, в нього був такий девіз: «Якщо не я, то хто?» Його дорога починалася з Майдану, потім було АТО, і від 24 лютого минулого року він пішов на війну. Тут, у цьому храмі, скільки разів він приходив, він завжди приходив і просив про молитву. Не просив особисто за себе, бо за нього завжди молилася дружина, просила про молитву. Але Василь, скільки разів приходив вітатися зі мною, завжди просив: «Отче, моліться за моїх побратимів». Багато часу дружина писала молитву за Василя і хлопців,
А потім ми кожен раз молилися тут у храмі і молимося до сьогодні, і будемо молитися за усіх його побратимів. Хочу вам також сказати, як свідоцтво таке, вчора один зі священників, який був на процесії, коли привозили його тіло і йшли додому, розказував, як Василь зробив з ящика для набоїв малий такий вівтар, на якому він відправляв службу Божу і молився. Василь був добрим християнином. Я би навіть сказав, як на воїна, то в нього було зам'яке серце. Він був дуже добродушним. І скажу вам так ще від себе, бо декілька разів, коли він був у неділю на службі Божій тут у храмі, декілька разів він сідав зі мною в неділю після служби ранком, їхав в Дрогобич. Я його питаюся, куди їдете, пане Василю? А він неодноразово завжди казав, їду до своїх побратимів. Вдягнутий в форму, сюди приходив в формі, до сповіді приходив в формі, давав таке свідоцтво своєї віри, того, що він є християнин. І так, як дружина про нього казала, що був вірним товаришем, добрим другом, добрим розрадником, можу сказати, що таким самим бачив я його. Занадто добра була людина, щоб щось про нього сказати погане. Все, що можемо говорити, це є подяка йому за його життя і подяка йому за його жертву, за те, що він життя своє віддав за вільну Україну, а також за нашу з вами свободу тут і мир. Тому нехай Господь прийме душу його свої обійми і нехай спочиває з Богом.